в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль програма «Тема дня». Підприємці Тернополя оскаржують постанову Кабміну про заборони карантинних зон. Про це повідомила голова обласної громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін. За її словами, заяву подали до Київського окружного адміністративного суду. Сьогодні гостями студії є заступниця голови громадської організації підприємці Галичини Ярослава Процик та підприємниця у сфері освітніх послуг, керівниця кіношколи Наталія Орищак. Вітаю вас! Добрий вечір. Перш ніж ми розпочнемо розмову, пропоную переглянути сюжет моєї колеги Діани Ярошенко. Лейтенант поліції Тарас Мотолько складає протокол на власників бару на вулиці Мазепи. Перед тим, як заповнювати документ, вони зателефонували до юриста. Власниця Юлія Попадин каже, бар працюватиме й надалі, а складений протокол оскаржуватиме в суді. Вчора ми отримали повідомлення про те, що ми в червоній зоні. Сьогодні вже поліція приїхала складати на нас протокол за те, що ми працюємо під час так званої червоної зони. І з протоколом ми не згідні, але ознайомлені. А це кабінет в приміщенні торгово-розважального центру на вулиці Максима Кривоноса. Тут теж оформляють протокол за порушення карантинних обмежень. Його пропонують підписати заступнику директора з роботи з орендарями Миколі Рубаю. Тут можете прописати згідні, не згідні, тобто надаєте своє коротеньке письмове пояснення. Добре, дякую. З протоколом не згідні. В місті Тернополі введена червона зона. Згідно червоної зони всі торгові центри повинні припинити свою діяльність, щоб не розповсюджувати епідемію. Микола Рубай каже, його компанія здає в оренду приміщення в трьох торгово-розважальних комплексах. Поліцейські склали протокол на торговий центр, що на вулиці 15 квітня. Насправді ми наразі відкриті. Я вважаю, що ті рішення, які дає Київ, вони не відповідають дійсності таких малим містечкам, як Тернопіль. Оскільки в нас він є торговий центр, і насправді з цим карантином кількість колосально зменшилась. І я розумію, що безпосередньо нам, як власникам торгового центру, дуже важко, але я розумію, людям, які безпосередньо торгують в наших приміщеннях, їм є ще важко. Підприємці, на яких склали адмінпротоколи, звернулися за допомогою до обласної громадської організації «Підприємці Галичини», каже голова цієї організації Ольга Шахін. Моя порада підприємцям, що в пункті, де написано, що там, де ознайомлений, і пояснення написати, що з протоколом не згідний, так як порушуються мої конституційні права. Примірники брати, для того, щоб знати, коли буде суд, і приходити з примірниками, копіями до нас. Або, наголошую, міську раду у юридичній. За коментарем щодо цієї ситуації ми звернулися до адвокатки Ольги Боднар. Я вважаю такі дії поліції незаконними, оскільки Конституція України, яка є основним нашим законом, яка має найвищу юридичну силу, кожному гарантовано право на підприємницьку діяльність, якщо це не обмежено або не скасовано законом. Постанова ж Кабінету міністрів є підзаконним нормативно-правовим актом, а тому не може обмежувати конституційні права громадян, в тому числі і на заняття підприємницькою діяльністю. Ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас, ставте свої запитання за номером, який бачите на екрані. Отже, розкажіть, які вимоги ви зазначили у заяві, що подали до суду. Хочу зазначити, що 22 липня була постанова видана Кабінету міністрів про те, що будуть певні карантинні обмеження, пов'язані з різними зонами, і ці карантинні обмеження будуть введені на території України. Також 28-го уже серпня Конституційний суд України визнав дану постанову такою, що обмежує конституційні права саме українців. І тому ми, виходячи з наших прав конституційних, заявили і подали до Київського окружного адміністративного суду позов на постанову Кабінету міністрів номер 641
і пункти від 1 по 36, які в цих пунктах йдеться мова про те, що в нас обмежується право на пересування, право на перевезення, права на освітні послуги. Також пункти з 18 по 36 нам регулюються самоізоляція і інші такі поведінкові. Тому ми вирішили, що саме на ці пункти ми подаємо позов з метою того, щоб скасувати ці обмеження і дозволити нам працювати. Все ж таки, ми повинні працювати. Варто зазначити, що представники бізнесу протестували не лише у Тернополі. У вівторок, 8 вересня, перекривали міжнародну трасу підприємці Стеребовлі. Про це розповіла одна з учасниць Людмила Базірович. За її словами, це через те, що Теребовля зараз знаходиться у червоній зоні і стихійний ринок, на якому вона працює, зачинено. Дивимося більше у коментарі. Сьогодні просто в нас на ринок ми приїхали торгувати і нам не дозволили. Нам просто закрили. Половина ринку торгує, а ці, що на дорозі, не торгують. Ми прийшли під мерію знати, що сталося. Нам просто сказали, що на приїжджій дорозі заборонено. Але в нас брали за місця гроші. З 2018 року кажуть, що заборонено. Ми вже говорили, що якщо не хочете дати нам там, дайте нам інше місце. В нас діти, нам треба годувати дітей і свої сім'ї. Ніхто не хоче звертати на нас уваги. Ми перекривали два рази на Дружбі в Теребовлі. Там об'їжджали, ми вирішили приїхати сюди, щоб щось хоч зрухалося. Голова Теребовлянської райдержадміністрації Ярема Шатарський протест прокоментував так. Але стихійні ринки, ринки, які вносять загрозу теребовлянцям, загрозу здоров'ю, сьогодні місцева комісія не дозволила. І люди вийшли, які приїжджі, вони їздять по цілій області, вони вийшли на протести. Протести і зробили колапс на дорозі. Вони заявили на протест в Теребовлі, а це Миколаївська громада не зовсім іншому краї опинилася на сьогодні. Ми роз'яснюємо роботу, ведемо. Ми говоримо, що готові на компроміси. Нехай почекають ще тиждень, два, можливо, з червоної зони Теребовлянщина вийде. Зазначу, від 7 вересня Тернопіль і ще 6 районів області у червоній зоні згідно з рішенням Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Всі решта районів області у помаранчевій зоні. Відповідно до вимог червоної, мали б закрити школи, призупинити рух громадського транспорту та роботу ресторанів. У помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години. Планова госпіталізація, мали б бути закриті дитячі табори, а масові заходи проводились лише за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. От ми почули коментар представниці, яка працює на ринку. Найчастіше до вас зверталися представники саме якого бізнесу? В нас є звернення усіх видів діяльності. Це і перукарські послуги, це і громадське харчування, це і торгівля, зокрема, і на ринках, і в торгових комплексах. Усіх підприємців це стосується. І звернення були від усіх підприємців, усіх видів діяльності. А чи є інформація, скільки підприємців закрились в період карантину? Ми не можемо апелювати до цієї інформації, тому що, власне, це завдання уряду ввести ці статистичні дані. Хоча ми маємо загальноукраїнську інформацію про те, що за період карантину втратили роботу 440 тисяч громадян України. І за цей період безробіття зросло на 73%. Мені здається, що це жахливі цифри. За кожною особистістю, за кожною людиною стоїть родина, діти, старенькі люди, які опинилися за межею виживання.
Однією з основних вимог уряду є дотримання карантинних норм. 7 вересня в нашому ефірі Нінель Цяпа, начальниця управління державного нагляду, зазначила, що від початку карантину фахівцями Держпродспоживслужби було перевірено більше 13 тисяч об'єктів і майже 2,5 тисячі на них було зафіксовані порушення. Інколи це повторювалось порушення. На її думку, це було саме свідоме порушення вимог, і які сприяють поширенню захворювання. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. На сьогоднішній день я можу вам сказати слідуюче. Приватні підприємці – це надзвичайно відповідальні люди. Вони беруть на себе відповідальність і самостійно здійснюють свою діяльність. Можливо, були такі випадки, але ми би хотіли звернутися до працівників Держспоживслужби з проханням провести серед підприємців роз'яснювальну роботу. Тому що інформації як такої не надходило нам з тим, щоб пояснити, які саме правила повинні дотримуватися, що саме мається на увазі, що, яка вимога конкретно до підприємця виноситься саме з працівниками Держспоживслужби. Якби такий контакт був налагоджений, ми би дуже подякували працівникам Держспоживслужби, тому що наші компетенції, ми би дотримувались усіх правил, які би вони нам роз'яснили і сказали би нам. От недавно тільки, буквально от після зустрічі в мерії, на закладах з'явилися наліпки з тим, що в заклади не можна заходити без масок. Це з'явилося от буквально 2 дні тому. Тому що ми теж моніторимо і ми теж звертаємо увагу на такі дії. І якщо би така робота була проведена раніше, я надіюсь, що всі приватні підприємці дотримувались би визначених правил і би в своїй роботі не допустили помилок. Чи звертались ви раніше до Держпродспоживслужби з таким проханням про роз'яснення, оскільки карантин у нас вже триває достатньо часу? Я хочу сказати, що, мабуть, ми цей діалог переведемо і в інше русло. Якщо органи влади створюють закони, так, ну, або розпорядження, тому що я хочу звернутися до того питання, що влада в Україні належить народові. І місцеві депутати, депутати Верховної Ради, президент України, відповідно, Кабінет міністрів – це ті менеджери, які найняті народом для того, щоб допомагати нам всім жити добре. І ми дуже розуміємо добре, що таке коронавірус, яку загрозу він несе не лише українцям, а у всьому світі. І тому, звичайно, дуже важливо, коли ми от співпрацюємо, а саме так повинно це все відбуватися, то перед тим, як створювати певні законні акти, потрібно добре зважити усі моменти. Якщо ми створюємо обмеження, то як держава в цьому випадку може компенсувати морально? Адже їжа, ліки, транспорт – це все видатки, комунальні послуги. І на сьогоднішній день з одного боку просто заборонити, але свого боку абсолютно не надати матеріальної допомоги, це, я так м'яко скажу, просто некоректно. Сьогодні приватні підприємці не просять нічого в держави, тому що за цей період фактично нічого і не було надано. Ми вже не питаємо про те, як були розподілені кошти, які були призначені для боротьби з ковідом. Як вони розподілені між якими галузями і скільки відсотків виділено для підприємців, для того, щоб підтримати. Адже справді люди втратили роботу, втратили дохід. Економіка повинна працювати. Тому що економіка, бюджет Тернополя за цей період втратив 60 мільйонів. А це життя наше з вами. Це оплата роботи, це зарплати, це медицина, це все. І сьогодні справді ситуація критична, тому що ще й сезон починається захворювань, правда? І ми не можемо собі дозволити не працювати, не отримавши жодної копійки компенсації.
От ви говорили, що уряд не підтримував, проте 7 вересня у програмі «Перша шпальта» на телеканалі ЮА «Перший» висловив свою думку прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І він зазначив, що за цей час підприємці були позбавлені сплати ЄСВ, мораторій був на перевірки, а також кредити 5-7-9. Поки що ми, так як програми кредитної, ми не маємо такої інформації. А на рахунок того, що підприємцям була надана допомога чи певні допомоги, то хочеться сказати, що річний оборот приватного підприємця – 1,5 мільйона. Це вал ми так нам обрахували. І якщо в день в нас валу 4 тисячі, то нехай 20% – це 800 гривень. 20% – 800 гривень. Ми би хотіли таку компенсацію на кожного підприємця. І ми би зрозуміли тоді, чому виникають такі проблеми і нас відносять червону зону. Нам потрібно закритися, але компенсувати це закриття – ніхто не спішить. От також в цій програмі Денис Шмигаль зазначив, що він за підтримку бізнесу, але посилюють карантин на 2 тижні для тих, хто зараз знаходиться у червоній зоні, з метою, щоб розірвати ланцюг передачі інфекції саме в нашій області. І на вашу думку, чи не простіше закритися так на цих 2 тижні, замість того, щоб продовжувати працювати, і, можливо, в червоній зоні ми будемо знаходитись не 1 тиждень і не 2. Юлю, ви пам'ятаєте, коли почався карантин всеукраїнський? Це, звичайно, я думаю, це всі пам'ятають. Коли це було? Березень. І нам тоді уряд сказав, що це на 2 тижні. Це час, який необхідний для того, щоб розірвати цей ланцюг. Ми були 2 тижні. Після 2 тижнів нам сказали ще 2 тижні. І це вже продовжується 6 місяців. Як ви гадаєте, за цей період можна було запропонувати ефективний механізм для того, щоб розірвати цей ланцюг? І на сьогоднішній день ми абсолютно не маємо гарантії, що по закінченні 7 вересня 14 днів пройде, наприклад, 21-го, це припиниться ці обмеження. Тому що ми вже були в цих ситуаціях, особисто я як підприємець, я взагалі в цьому сезоні не могла працювати. Тому що ми не можемо спланувати собі бізнес. Це не просто так, от державні службовці, вони виходять на роботу. До речі, хочу зазначити, що саме з наших податків підприємців вони отримують заробітну плату і формується бюджет. І можна абсолютно обмежувати права інших, коли ти знаєш, що в тебе зарплата сьогодні, завтра, післязавтра. Навіть фінансові аналітики говорять про те, що людина повинна мати запас на 3-6 місяців. Цей час повністю вичерпаний, в людей абсолютно немає запасів. І елементарні речі ми не зможемо оплатити, якщо не будуть закладені кошти в бюджет на наступний рік. Тому ми не можемо стверджувати, що цей ланцюжок обірветься і що через цей період, через 2 тижні все буде добре. Нам треба вчитися жити в нових реаліях. І вже навіть Міжнародна організація здоров'я визнала те, що досвід Швеції, які дотримувалися такого лояльного карантину, їх критикували за те, що в них була смертність вища, ніж в інших країн світу. Але сьогодні ми маємо результат такий, що з кожним днем в них все менше і менше випадків захворювання. Тобто ми повинні жити, економіка повинна жити. Україна не та держава, яка може собі дозволити не працювати 6 місяців. Але все ж таки, якщо ви вже згадали березень цього року, початок карантину, на початок карантину саме жорсткого, жорстких обмежень були одні цифри по смертності, по заповненості ліжкомість. Зараз нам показують зовсім інші цифри, вони набагато вищі. І тут вже йде про ризик здоров'я наших громадян. А можливо, це мова йде про те, що той карантин, він не був ефективний? Ми ж не можемо зараз всі заховатися в бункер і не жити. І ми ще раз говоримо, ми готові, але за що, за які кошти? От, Юлю, ви готові є така статистика так. Про те, що від ковіду
За півроку. Ось, до речі, сьогодні, підготувала статистика. Це в Україні за півроку по смертності. За 6 місяців померло 287 тисяч українців. З них хвороби системного кровообігу – 196 тисяч. І сьогодні ми теж чули в новинах, які подавали в Тернопільській області, померла людина від ковіду, але в неї була особлива ситуація – онкологія. 38 тисяч померло від раку. Від ковіду – 19 112. Грип та пневмонія – 3 тисячі. Хочу зазначити, що в результаті самогубства померло більше 3 тисяч. В результаті ДТП – 1600. І ми сьогодні маємо теж щодня, якщо ми говоримо, сьогодні від ковіду померло двоє людей на Тернопільщині, то в результаті ДТП померло теж двоє, а може й більше, бо двоє в області і ще в Тернополі. Ми розуміємо, що ковід – це вірусне захворювання, і тут неможливо порівнювати, наприклад, такі захворювання чи не такі, але 200 тисяч хвороби системного кровообігу. Ми знаємо сьогодні, що в Тернополі припинили давати ліки і хіміотерапію людям, які знаходяться в онкодиспансері. А ці люди мають по закону, по Конституції право на лікування. І оця от постанова 641, вона теж обмежує госпіталізацію, планову госпіталізацію, яка надавалася людям. І тому зараз порівнювати дані цифри, і ми би, звичайно, хотіли, щоб вони були менші. Але статистика дуже така річ, яку важко оспорювати. Але все ж таки ви наводите дані статистики в той період, коли дотримуються карантинних вимог. І за словами представника управління охорони здоров'я нашої обласної державної адміністрації, те, що в зимовий період, в осінній період кількість хворих на коронавірус буде збільшуватися. В цей період буде збільшувати кількість хворих і на грип, звичайний, і на запалення легень, і буде збільшувати кількість хворих онкології, інсультів, інфарктів. І ви знаєте, що зараз дуже збільшилась кількість, в яких страждає нервова система від стресу, який вони щодня отримують, від статистики, скільки захворіло і померло. Уявіть собі, коли людина сидить, їй щодня говорять, померли, захворіли, померли. Про що думає людина? Не дай Бог, нежить, людина думає, в неї ковід. І тут вже, як кажуть, хочеш, не хочеш, можна вже такого говорити зі страху. Дуже впливає. А ви знаєте, що стрес – це основна причина будь-якого захворювання. Це цукровий діабет, це інсульти, інфаркти. І тому ми закликаємо до того, щоб ми почули один одного. Економіка повинна працювати, і ми повинні разом. Ми за те, ми розуміємо, що здоров'я, життя – це найбільша цінність кожного з нас. У нас є батьки, діти, внуки. Але ми за те, щоб знайти рішення цього питання. Тому що закрити, ізолювати, обмежити свободи – це не вихід, однозначно. Ще дуже важливо тут зазначити, що коли працюють великі підприємства, великі магазини, великі гіпермаркети – і поряд працюють маленькі магазинчики. І чомусь маленькі магазинчики мають бути зачинені, а великі масштабні магазини працюють, оце незрозуміло. Ми ж всі знаходимося в одному місці проживання. В одному правовому полі. В одному правовому полі. Ми теж би хотіли знаходитися. На жаль, наш ефірний час завершується. І повернемося до основної теми сьогоднішньої нашої розмови. Все ж таки, чи розглядаєте ви негативний сценарій для вас, якщо суд прийме рішення не на вашу користь? Що ви будете діяти далі? З точки зору юриспруденції неможливо фіксувати те, чого не було. Тому, поки не буде прецеденту, ми не можемо абсолютно нічого не анонсувати, тим більше ми не маємо таких правових повноважень. Ми сподіваємося, що нас почують депутати Верховної Ради, які представляють інтереси Тернопілля. Ми сподіваємося, що нас почує президент України і що він зрозуміє, що дійсно найвища цінність – це життя людей і гідне життя. І за будь-яких умов ми повинні разом спільними зусиллями шукати вихід ситуації, яка склалася на користь нас усіх. Якщо все ж таки через тиждень червону зону в Тернополі подовжать, які дії ви будете
тоді поки приймати. Поки що через тиждень, ми почекаємо цей тиждень. Дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з заступницею голови громадської організації підприємців Галичини Ярославою Процик та підприємницею у сфері освітніх послуг, керівницею кіношколи Наталією Орещак. До побачення. До побачення.